Доброго дня вам, шановні студенти, майбутні правники. Моє прізвище Ільченко Олександр Васильович, кандидат юридичних наук, старший викладач кафедри судочинства та міжнародного права юридичного факультету Сумського державного університету. Я хочу презентувати вам дисципліну кримінальний процес, яку я буду вам викладати. Важливу роль у забезпеченні дотримання прав людини відіграє наявність у державі належного механізму регулювання діяльності правоохоронних органів, покликаних на здійснення розслідування та розгляд кримінальних справ. Кримінальне законодавство має забезпечувати невідворотність кримінального покарання, гарантувати дотримання прав людини, повагу до її особистості, проведення повного, швидкого та неупередженого кримінального провадження. Судочинство має забезпечити об'єктивність судового розслідування та судового розгляду. Передбачає існування таких механізмів, які надавали б рівні права сторонам у кримінальному провадженні та сприяють утвердженню змагальності у кримінальному провадженні. Кримінальний процес як галузь права є невід'ємною складовою загальної системи національного права України. Основним завданням цієї галузі є регулювання суспільних відносин, які виникають при здійсненні правосуддя у кримінальних справах. Вивчення навчальної дисципліни кримінальний процес має важливе значення, оскільки вона відноситься до кола фундаментальних навчальних дисциплін у програмі вищої юридичної освіти, впливає на формування професійної культури та етики сучасного юриста. Цей навчальний курс покликаний забезпечити систематичне вивчення студентами основних знань з організації та діяльності судочинства у кримінальних провадженнях, зокрема, стосовно місця судді, прокурора, слідчого, адвоката та інших суб'єктів кримінального процесу в системі державних органів, їх компетенції, правил застосування, заходів забезпечення кримінального провадження, проведення слідчих розшукових дій, процесу доказування тощо. Цей навчальний курс покликаний забезпечити систематичне вивчення студентами основних знань з організації та діяльності судочинства в кримінальних провадженнях, зокрема, стосовно місця судді, прокурора, слідчого та інших суб'єктів кримінального процесу в системі органів державної влади, їх компетенції, правил застосування заходів забезпечення кримінального провадження, проведення слідчих розшукових дій, процесу доказування тощо. Цей навчальний курс покликаний забезпечити систематичне вивчення студентами основних знань з організації діяльності судочинства в кримінальних провадженнях, зокрема, стосовно місця судді, прокурора, слідчого та інших суб'єктів кримінального процесу в системі державних органів, їх компетенції, правил застосування заходів забезпечення кримінального провадження, проведення слідчих розшукових дій, процесу доказування основ кримінального процесу. Кримінальне процесуальне право тісно пов'язане з іншими галузями права, які взаємодіють між собою. Цей навчальний курс покликаний забезпечити систематичне вивчення студентами основних знань з організації та діяльності судочинства в кримінальних провадженнях, зокрема, стосовно місця судді, прокурора, слідчого та інших суб'єктів кримінального процесу в системі державних органів. Їх компетенції, правил застосування заходів забезпечення кримінального провадження, проведення слідчих розшукових дій, процесу доказування, засад кримінального процесу тощо. Кримінальне процесуальне право тісно пов'язане з іншими галузями права, які взаємодіють між собою, а саме конституційним, кримінальним, цивільним, сімейним, трудовим, кримінально-виконавчим правом, криміналістикою та судовою психіатрією, судовою психологією, кримінологією, законодавством про судоустрій та іншими галузями права. Кримінальне процесуальне право тісно пов'язане з іншими галузями права, які взаємодіють між собою, а саме з конституційним, кримінальним, цивільним, сімейним, трудовим, кримінально-виконавчим правом, криміналістикою та судовою психологією, кримінологією, законодавством про судоустрій та іншими галузями права. Отже, необхідно підкреслити, що доцільність вивчення основних положень кримінального процесу майбутніми фахівцями галузі юриспруденції є незаперечним. На завершення своєї презентації хочу побажати вам успіхів у навчанні і всього вам найкращого.